Відкрили змагання о 15:40. У змаганнях беруть участь 6 команд – з Вінниці, Хмельницького, Волині, Івано-Франківська та Тернополя. Будуть розіграні 5 комплектів нагород. От зараз розігрується дистанція 50 метрів на спині. Якраз в цей час приймають участь дівчатка молодшої вікової групи. Змагаються у двох вікових групах – старшої 2002-2004 року народження та молодшої 2005 року народження. На першій доріжці в другому запливі – 13-річна Катерина Устимчук. Дівчина пропливла на спині дистанцію 50 метрів за 37,84 секунди. Я не дуже задоволена своїм результатом, через те, що це не моя дистанція, але, в принципі, все добре. Я не розстроююсь. Я займаюся плаванням 4 роки. Мене на плавання привів дідусь. Спочатку просто, щоб в мене не було проблем з спиною, а потім я перейшла в спортивну групу і почала вже більше тренуватися. 14-річний Олександр Кияшко пливе на 6-й доріжці. Його результат – 43,72 секунди. Щоб було краще, треба було приблизитися, ніж треба тренуватися. Складно було ковирок робити. На 4-й доріжці Володимир Колоюк. Хлопець займається плаванням 6 років. Дистанцію 50 метрів проплив за 33,80 секунди. Спочатку мені було легко, але трохи пізніше я відмочився. Найважче було мені кінець. Сьогодні учасники змагалися у вільному стилі комплексному плаванні на спині брасом батерфляєм на дистанціях 50, 100, 200 і 400 метрів. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини.